Лазерний пейнтбол замість звичної фізкультури. Таку пропозицію активісти висунули, а керівництво шкіл, батьки і самі діти підтримали із радістю. Як проходять змагання із лазертагу серед маленьких спортсменів – далі у сюжеті. Один із пейнтбольних клубів Дніпропетровська висунув ініціативу провести безкоштовні змагання з лазерного пейнтболу серед школярів міста. Вважаючи, для дітей це справжня розвага, а для вчителів – можливість перепочити на уроках фізкультури. Для участі треба небагато – дозвіл на заняття фізкультурою та особистий підпис батьків. Ця ідея зародилася ще рік тому, для того, щоб розвивати спорт. Ми взагалі спеціалізуємося по пейнтболу. Вот, но пейнтбол технически сложно организовывать в школах, поэтому мы решили вот таким вот способом решить эту проблему, для того, чтобы популяризировать и эту новую игру, она достаточно новая, и пейнтбол. Дети всегда воспринимают положительно, потому что это активная игра. То есть їм це подобається. Брати участь у грі дозволяють усім бажаючим від 9 років. Як виявилося, такі заняття з фізкультури школярам подобаються. Це радість від командної гри, можливість розважитися та спробувати щось нове. Дуже багато дітей грають в шутери, і чому б мені не поіграти тільки в реальність? Емоції взагалі круті, гра просто супер. От, я не знаю, можна своє день рождення. Буду тоже играть со своими друзьями в эту игру. Почему же мальчикам не отомстить за все годы, которые они нас обижают? Да, я знаю, что плохо там отвечать за это. Но мне просто было интересно попробовать такое. Просто я раньше тоже в такое играла на день рождения. И мне хотелось попробовать это в какой-то другой обстановке. Мне предложили тоже поучаствовать, а я решил, как бы чего бы не поиграть. И я согласился, мама тоже, папа только чуть волновался, но папа увидел, все нормально, мне понравилось, дух захватывает, мне это понравилось, особенно, когда я с друзьями, они меня прикрывали, я их прикрывал. Таку ініціативу підтримують і вчителі фізкультури. Говорять, головне для дитини – активність, а лазерний пейнтбол – весела можливість зацікавити навіть тих, хто спортом не захоплюється. На поле прийшли і відверті прогульники традиційних уроків фізкультури. Такого обладнання у нас нет, но, по крайней мере, то, что дети увидели, то это повышает двигательную активность, и целеустремленность, и меткость. И даже в команде 5 человек это какая-то сплоченность в борьбе за победу. В першому етапі змагань візьмуть участь усі школи Кіровського, Бабушкинського, Ленінського та Красногвардійського районів. Етап триватиме до 9 липня. Після цього розпочнеться другий для всіх інших шкіл, які подавали заявки. Алевтина Варава, Марія Козлова та Дмитро Большак. Новини 9 каналу.